Усім доброго дня. Сьогодні у нас 9 липня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенький абрикос французької селекції середнього терміну дозрівання під назвою Медіабель. Цьому дереву 3 роки. Дало в цьому році перше сигнальне плодоношення. Ось тут внизу. Там, де затінок, ще вона зеленкувата. Має отакий гарний, чудовий вид з таким носиком. Трохи приплюснутий абрикос. Длинненький такий. Посаджений цей сорт на краю ставка. Звідсіль взимку дує дуже холодні вітри. І все одно цей сорт непогано заплився в цьому році. Цвіте він в середні сроки. Сорт цей самоплідний. Йому не потрібні запилювачі. Такий має чудовий вид. Зараз хочу нарвати. Тримається на дереві гарно. Ось так. Ось гілочка у самої землі. Теж добре запилилася. Це є проблема в цьому році. В мене на абрикосах мурахи ось що роблять. Отакі дірки вигризають. О! Вигризають. І потім абрикос може гнити. Усі сорти. В тому році були по персиках такі проблеми. Якби хтось відписався, які дієві засоби від мурах. Бо я з ними ніколи так не сталкувався. Але в цьому році бачу дуже велику проблему. Дуже багато абрикос пошкоджених цими чуваками. Ой. Вигризають просто капець. Хто знає дієвий спосіб, як позбутися мурах, відпишіться, буду дуже вдячний. Ну а зараз нарвемо, положимо на ваги цей сорт і продегустуємо. Он, бачите, усі вигризені в дірках. Капець якийсь. Потім почина поспівати. Ось в мене Леді Кот, він ще зелений абрикос. Ось так він на цей час виглядає. Я його ще теж не пробував. Це теж сигнальне плодоношення. А це Медіабель. Ну, гарний. Зараз скуштуємо. Він так, бачу, недружно созріває. Є вже такі спілі, а є ще зеленкуваті. Ну тут він посаджений у тіньочку. Тут вишні, тут абрикоса. Це у нас пізній сорт абрикосу. Ось так виглядає. Коротше, не вистачає трохи сонечка. Так, зараз положимо на ваги, продегустуємо даний сорт. Ось такий вигляд має абрикос. Давайте побачимо, яка вага в нього. Сорт характеризується середньою вагою десь 80-90 грамів. Бачимо, так і є. Це, напевно, самі крупні подяки. Він такий трохи приплюснутий. Це не гілочкою потертий був. На сонці має отакий чудовий рум'янець. 73. Мурахи шкоди наробили зарази мені. В цьому році треба щось з ними робити, бо бачу, що діла не буде. Так, ну тут ще 83, 80. Ну, розмір непоганий у абрикоса. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Він потненький. Вважаю, що повинен добре переносити транспортировки. Глянь, скільки набігло мурах. Кісточка, бачу. О, сидять, їдять. Бачите, що твориться? Капець якийсь. Просто капець. Да, підскажіть, дієвий спосіб, як позбутися цих недругів. Так, ну десь тут ще
Це так на кожній деревині. Залазять, виїдають і починає абрикос гнити. Так, це оберемо. Ось такий вигляд має. Кісточка свободна, як бачимо. Невелика, 2 грами. Давайте подивимось, що по соку у нас. Соку багато. Доволі багато. Ну, абрикос такий плотний. Дуже плотний. Хоча він вже повністю виспівший. Пробуємо на смак. М'якоть щільна. Дуже виразний такий аромат у цього абрикоса. Насичений аромат. Є цукор в достатній кількості, є невелика кислинка. І в місті з цим є дуже такий насичений абрикосовий, чисто абрикосовий, без всяких інших ноток вкуса, аромат. Дуже-дуже такий класний. А ну, ще. Непоганий вкус. Це ще я пробую трохи зеленкуватий, більше кислинки. А оце я пробував, то тут цукру набагато більше. Добрий. Добрий, соковитий, ароматний. Будемо дивитися, яка буде врожайність цього сорту. Я ж кажу, це перше сигнальне плодоношення. Дуже сказати багато не можу. Треба дивитися, як він буде приносити весняні заморозки. Цвіте цей сорт в середні сроки. Як буде приносити морози в зимний період. Ну, побачимо. Такий невеликий відеоогляд. Прошу, підтримайте канал лайками, коментарами. Буду дуже вдячний. А так, всім дякую за увагу. Всім пока-пока. До наступних зустрічей.